вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня середи 4 грудня. Чим цьогорічне введення в храм Пресвятої Богородиці запам'ятається, дивіться далі. Отож, тепер коротко. Євромайдан у Коломиї надалі збирає усіх небайдужих. Страйки страйками, а навчання за розкладом. Саме так вирішила дирекція коломийських коледжів. Майстриня народної творчості Надія Некорович вчила учнів першої школи ліпити вироби із глини. Коломия на кілька днів стала столицею українського пауерліфтингу. Отож, тепер про це та інше детальніше. Євромайдан у Коломиї надалі збирає усіх небайдужих. Сьогодні на площі Шевченка представники духовенства із жителями міста мали спільну молитву. Просили у Бога здоров'я для тих людей, що стоять у Києві, та кращої долі для України. Традиційно Коломийський Євромайдан розпочався із молитви, але сьогодні у велике християнське свято введення у храм Пресвятої Богородиці священники відправили молебень. У спільній молитві просили сили тим, хто стоїть, здоров'я тим, кого жорстоко побили, справедливості тим, кого безпідставно судять, та віри тим, хто тільки збирається їхати до Києва. Адже влада, яка не зважає на волю своїх громадян, є не тільки антидержавною, але й антихристиянською. А ще отці церкви закликали, якщо не самостійно брати участь у мітингах, то хоча б молитися за те, щоб вони відбувалися мирно. Адже у молитовниках є спеціальні молитви за український народ. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю. Благослови працю українського народу на всіх ділянках розвитку, науки, мистецтва і добробуту. А потім до справ земних учасники страйкового комітету вирішили, що зі сцени періодично звітуватимуть громаді міста, куди і скільки витрачають зібраних коштів. Вчора коломияни внесли свою чергову пожертву. Сума становила 24 тисячі 513 гривень. Це є дуже велика сума. Але сьогодні вранці прийшов коломиянин, порядний, гарний чоловік. Він вніс 500 гривень, він був перший. Ну, ми його запитали, можливо, ваше прізвище треба озвучити. Можливо, він сказав, ні, не потрібно. Я хочу тільки знати хід коштів, куди ті кошти йдуть. Щодня до комітету звертаються нові люди, навіть не меценати, а свідомі українці, які хочуть допомогти фінансово. Пані Леся каже, поширеною стала практика, коли весь колектив жертвує одноденною зарплатою. Від нашого комунального підприємства «Водоканал» одноденний заробіток вони принесли кошти в сумі 10 тисяч гривень. Комітет знову закликає підтримати мітингувальників у столиці. Транспорт є, усім необхідним забезпечують. Багато активістів їде. Я думаю, що поки що це продовжується, тому що я вірю, що акції, які будуть завтра, післязавтра, в неділю, це будуть найоб'ємнішими, наймасовішими акціями в Україні. Ми дякуємо всім тим волонтерам, коломиянам, які приносять їжу, теплий одяг, щоб ми передали їх на Київ. Будьмо! Підходимо ближче, ближче, ближче. Чого всі там ззаді? Слава Україні! Вас не чути. Слава Україні! Бачу ваші кру. Де ваші ручки? Ну, ручки, ручки, ручки! Україні! А зараз послухайте заяву районної організації профспілки працівників освіти і науки України від 2 грудня цього року. Президія районної організації профспілки працівників освіти і науки України, яка представляє інтереси 3 тисяч працівників шкіл та інших закладів освіти району, глибоко стурбована політичною ситуацією, що склалася в державі після відмови президента та уряду України підписати договір про асоціацію з Євросоюзом і брутальним розгоном мирної акції на Майдані Незалежності та жорстоким побиттям її учасників. Ми різко засуджуємо такі дії влади та висловлюємо свою солідарність із учасниками акції протесту. Вважаємо, що президент та уряд України, які грубо порушили Конституцію і не змогли забезпечити реалізацію стратегічного курсу на розвиток економіки держави, підвищення рівня життя її населення, на входження країни в європейське співтовариство, мусять піти у відставку. Вимагаємо припинити повноваження Верховної Ради України, яка не забезпечила прийняття законів для стабільного розвитку держави та її інтеграцію у європейський простір.
Перед журналістами Прикарпаття виступив новопризначений головний міліціонер області Василь Фейлик. Полковник вважає, що зі своїми обов'язками правоохоронці впоралися, охорону громадського порядку забезпечили, у жодні процеси не втручалися. Далі пряма мова очільника міліції Івано-Франківщини. Шановні представники засобів масової інформації, сьогодні наша зустріч. Я хотів би через вас, через засоби масової інформації сьогодні довести ту ситуацію, яка вчора склалася біля облдержадміністрації. Ви знаєте, що я напередодні це говорив і сьогодні говорю, що міліція робить все для того, щоб в нашій області, в місті Івано-Франківську була повна стабільність, так, щоб люди відчували безпеку. І практично міліція спочатку проведення заходів, так, що стосується Майдану, забезпечує охорону громадського порядку і все робило для того, щоб не було жодних порушень. І ми цього досягли. Оцінку нам дають люди, і сьогодні вони говорять про те, що міліція забезпечує охорону громадського порядку, не втручається в жодні процеси. В той же час люди відчувають сьогодні безпеку на Майданах у вічні нічні періоди часу. Ми і надалі будемо це робити, і надалі будемо гарантувати нашим громадянам безпеку. Міліція задіється, значить, ми посилюємо наряди, розуміючи про те, що, напевно, серед цих зібрань є окремі радикально налаштовані особи, які хочуть дестабілізувати ситуацію сьогодні в області. І вчора, як приклад, ми знаємо ситуацію, коли окремий депутат, я ще раз нагадую, один депутат обласної ради, бо всі інші депутати і голова обласної ради, значить, вже дали оцінку цьому депутату, який намагався дестабілізувати ситуацію, проникши, зірвавши замок в вхідних дверях, проникши в облдержадміністрацію. Міліція була задіяна негайно на забезпечення охорони громадського порядку, проведена була робота з людьми, свідомі наші громадяни, зрозумівши, що вони затягнуті в незрозумілу ситуацію, яка тягне за собою кримінальну відповідальність, вийшли з приміщення, провівши з ними бесіду, окремі політики, громадяни покинули територію облдержадміністрації і мирно пройшлися по вулицям міста Івано-Франківська, а міліція забезпечила їхню безпеку. Я хочу через засоби масової інформації звернутися до наших громадян. Не піддавайтесь провокаціям окремих політиків. До речі, цей депутат, якому буде дана законна оцінка, обов'язково, в межах чинного законодавства, знаходився сьогодні, по інформації, в нетверезому стані. Саме в такому стані люди сьогодні провокують наших людей на порушення закону. Я звертаюся до всіх людей, до наших законослухняних громадян. Не піддавайтеся цим провокаціям. Все це направлено виключно для переслідування своїх особистих меркантильних інтересів. Далеко не інтереси людей чи держави їх турбують. Тому цій ситуації ми дамо оцінку. Зрозуміло, що міліція відреагує. Вона буде все робити для того, щоб це не повторилось. В той же час, я ще раз кажу, що все-таки серед поважних наших депутатів є окремі, які все-таки намагаються сьогодні дестабілізувати ситуацію. Ще раз наголошую, це одиничний випадок, і я переконаний, що він буде останній. Поряд з цим, він заслуговує на увагу для того, щоб ці факти не повторились, не піддавати ще раз провокаціям. У нас все стабільна ситуація, ми контролюємо ситуацію, нас люди поважають, вони бачать роботу міліції. Так буде і надалі. Ми все будемо робити для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян. В той же час наголошую, щоб цих фактів не було. Страйки страйками, а навчання за розкладом. Саме так вирішила дирекція Коломийських коледжів. Тому пар студенти не прогулюють. Чемно ходять, сидять за партами і школярі. Також у Коломиї працюють усі дошкільні заклади, лікарні, музеї та інші держустанови. І тільки у магазинах із канцтоварами аншлаг. Різко зріс попит на синю-жовту символіку. Про те, як живе Коломия у ці буремні дні, сюжет Віталії Васильчук.
Це не страйк і навіть не Євромайдан. Саме з цієї пісні розпочинаються заняття у економіко-правовому коледжі. Студенти кажуть, покращується настрій і навіть з'являється бажання вчитися. Кожну пару ми починаємо саме так, тому що ми хочемо підтримувати інших студентів. Ми також хочемо за вільну Україну, хочемо деяких змін. Це символізує те, що ми разом з Києвом, ми вся країна, всі у нас одна мета. Страйки страйками, вчитися треба, особливо якщо на носі сесія. Пари у студентів не скорочені, хіба що деякі групи пропускають останні заняття. Їх відпрацьовуватимуть обов'язково, коли саме вирішуватимуть спільно із викладачами, розповідає директор економіко-правового коледжу Людмила Гарарук. До обіду ми вчимося, фактично до першої години всі студенти вчаться, а в другій годині вже виходять на мітинги буквально ці останні дні. Студенти коледжу категорично спростовують інформацію, що їх не пускали на страйки. Кажуть, таку брехню поширюють ті, що не хочуть ані вчитися, ані мітингувати. Нас всіх відпускають навіщо? Це залежить від самого студента. Чи він хоче висловити свою позицію, чи не хоче. Ми вчора йшли колоною під нашим гербом коледжу, всі дружньо. Була половина нашого коледжу, половина студентів, які навчаються. Студенти говорять, що їх не відпускають, але ми організовуємося, ми йдемо четвертих пар. Ми просимо викладачів не ставити енки, щоб ми їх підемо відробимо, але щоб ми пішли на страйки і підтримали Україну в наш даний момент. Не на камеру деякі вихованці закладу все ж стверджують, на дверях стояли працівники, не пускали їх на мітинги, а за спротив комусь навіть дісталося. Такі слова Людмила Гарарук називає провокацією. Це щось таке до анекдотичного переходить, щоб комусь за славу Україні ще давали підзатильник. Це вже якась певна провокація. Без змін працюють і усі інші коломийські коледжі. Підтримують загальноміський страйк школи, але навчаються у звичному режимі. Учні відпрацьовують 45 хвилин та харчуються. Педагоги до обіду встигають прочитати усі уроки та йдуть на мітинг, розповідає директор другої школи Володимир Семчук. Єдине, що ми навіть закликаємо учнів старших класів, і самі педагогічний колектив школи виходить чи на першу, чи на другу годину на вічовий майдан і приймаємо. І глибоко підтримуємо мітингувальників, ті всі події, які зараз відбуваються в нашій країні. Не стали винятком і дитячі садочки. Дітей приводять та забирають у звичний час. Колективи працюють без змін. Працюють дошкільні навчальні заклади, тому що ми повинні, як ніколи, бути згуртованими. Не порушували звичний графік і працівники держустанов, лікарень, музеїв, підприємств. І тільки побільшало роботи у продавців канцтоварів, адже різко підвищився попит на синьо-жовту символіку. На синьо-жовті українські прапорці зріс попит, і також на Євросоюз пропорці. На жаль, зараз їх немає, їх вже розібрали, чекаємо завоз. Приблизно до 50 штук ми в день маленьких продаємо, великих – 20. Загалом місто працює та навчається. Усі, до кого ми завітали в гості, наголошують, страйкувати можна і на роботі, адже порядок перш за все. У першій школі вчителі часто проводять для своїх учнів пізнавальні уроки. Один із таких майстер-класів провели і третьокласникам. В гості запросили відому коломийську мисткиню Надію Некорович. Заслужена майстриня народної творчості навчала дітей ліпити вироби із глини. Побували на навчанні журналісти нашого телеканалу. Вчитель початкових класів Ганна Адамів каже, що головна мета таких заходів – виховати у дітей любов до мистецтва та навчити їх виготовляти вироби власними руками. Викладач впевнена, що такі майстер-класи закарбуються у пам'яті її учнів на все життя. Діти познайомляться зі способами виготовлення традиційного керамічного посуду в Україні, будучи це ліпити і самостійно створювати предмети української кераміки. Ми хочемо, щоб наші діти пам'ятали минуле, бо в кого немає минулого, в того і немає майбутнього. Тому ми своїх діток і вчимо пам'ятати та шанувати минуле нашого народу. У родині Надії Некорович керамікою займаються спокон віків. Майстриня неодноразово проводила свої персональні виставки як в Коломиї, так і в інших містах України. Часто мисткиня виїжджає за кордон. Однак головним вона вважає навчити наших дітей роботі із традиційним народним матеріалом, зокрема із глиною. З глиною працювати дуже важко, і воно є труд, але і задоволення від того дістається. І я скільки з дітьми завжди працюю і маю такого все, але це багато. Діти розвиваються, вони з цією глиною. Глина дуже є у наша, у коломийська, унікальна. Яка, знаю, навіть приємно працювати. Вона дуже пластична, вона надається для вжиткового посуду.
але й можна декоративні собі робити і те все. І я отако з дітьми, і сьогодні дуже маю велике таке задоволення, запросили мене в школу з цими діточками малими, вони приємно. І кожна дитина, вона візьме ту глину, від глини йде тепло, яке дитина буде мати задоволення, натхнення, вона буде знати, що це таке кераміка. Діти з цікавістю дивилися за роботою майстрині. Вони і самі потрохи ліпили вироби із глини. Школярі кажуть, що навіть і не знали, що з цього матеріалу можна виготовляти такі гарні та ще й потрібні у домашньому вжитку речі. Мені дуже сподобалася майстриня, яка вам нам пояснювала, що як зробити. Дуже я багато дізналася, і що з глини можна робити дуже різні, дуже цікаві різні речі, всякі фігури, всякі. Це мені запам'ятається, це на все життя. Я на своїй тарілочці малювала колосок з сердечками. Мені дуже сподобалося, як пояснювали. Я малював сонечко, сердечко, ну, всі різні фігурки, які є. Надія Корович показала нам різні, як треба робити, з глини ліпити. Всі учасники майстер-класу того дня спробували зліпити виріб із глини. Діти залишилися задоволеними уроком, а вчителі пообіцяли проводити таких заходів для своїх вихованців якомога більше. Надія Ніплюхіна, Богдан Малецький, Сергій Угрин. Програма «Події НТК». Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей-сиріт. У столиці Покуття стартувала благодійна акція. Вже 13-й рік поспіль її організовує благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Діти з інтернатів, дитячих будинків та із малозабезпечених родин написали свої найзаповітніші мрії у листах до Святого Миколая. Пункти видачі знаходяться у церквах, навчальних закладах і в офісі «Карітасу». Кожен охочий може долучитися до акції. У Коломиї маленьких пацієнтів лікують сміхом. Таку ідею адміністрації дитячої лікарні запропонували волонтери благодійного фонду «Доктор Клоун». Медики погодились, не вагаючись. Кажуть, веселий настрій покращує процес одужання та допомагає малюкам на деякий час забути про гіркі пігулки та неприємні уколи. Багато з нас знають, як сумно лежати в лікарні, а дітям вдвічі складніше, адже немає куди подіти свою енергію, а ще й несмачні ліки. А якщо додати неприємні уколи, то очі малюків часто на мокрому місці, а настрій на нулю. Лікує пневмонію у лікарні і 6-річний Ігор. Мама Світлана разом з ним. Розваги з клоунами вважають позитивним моментом у лікуванні. Смішно. Покращує здоров'я дітей, діти сміються, розважаються та й трошки краще. Вони відволікаються від цих уколів, від цього всього. Веселі клоуни подобаються і малечі. Мені найбільше сподобалося, як ми малювали лікарів. Нас брали укол, ми танцювали. Такий незвичайний експеримент за участю клоунів підтримала адміністрація дитячої лікарні. В умовах дитячої лікарні цікаво забезпечити не тільки лікувальний процес, а й процес якогось і виховання дітей, і розваги дітей, тому що в процесі лікування мало приємних сторін. І коли звернулася волонтерська організація «Доктор Клоун» з пропозицією провести таке свято, скажімо так, не на робочому місці, а на лікувальному місці, ми це зустріли з позитивом, тому що я чудово розумію, і ми всі чудово розуміємо стан цих діточок, які поставлені у вимушені умови. В країнах Західної Європи та США лікарняні клоуни – складова частина оздоровчих програм великих лікарень вже впродовж 20 років. У Німеччині створена асоціація лікарів-клоунів. У великих лікарнях Австрії та Нідерландів у штатному розкладі навіть існують ставки лікарняних клоунів. У Чехії функціонує громадська організація. У Польщі «Доктор Клоун» існує вже понад 10 років. За цей час створено 19 осередків по всій країні. На даний час подібні організації існують у Канаді, Бразилії, Франції, Росії, Казахстані, Ізраїлі та Угорщині. Благодійний фонд «Доктор Клоун» в Україні офіційно зареєстрований 4 листопада 2008 року. Мета діяльності докторів-клоунів – покращити емоційний стан хворих дітей та сприяти їхньому швидшому одужанню. На базі проєкту «Центр розвитку людини», який існує в Коломиї, можливо, ви знаєте, існує багато різних проєктів. І одним із проєктів ми з нашими однодумцями, дівчатами, вирішили організувати «Доктор Клоун». Взагалі-то «Доктор Клоун» – це є така течія, такий рух, благодійний рух, який
розповсюджений в багатьох зарубіжних країнах і в нас в Україні, зокрема і у Львові, в Запоріжжі, в Києві. Ну, слава Богу, вже почався і в нас у Коломиї. І цей рух за здоровий спосіб життя, за те, щоб займатися профілактикою свого здоров'я. Проект «Доктор Клоун» набирає оберті у нашому місті, розповідає Ірина Стражник. Розпочинали цей рух троє активістів. Зараз вже є шестеро. Мають великі плани. Є ще в нас така задумка з дівчатами, що якщо є дітки-інваліди або дітки з відхиленням розвитку, ми можемо там ходити безкоштовно до них на день народження. Доктори-клоуни у житті мають різні професії. Це і вчителі, і косметологи, і перукарі. Але їх об'єднує одне і найважливіше – любов до дітей та бажання дарувати радість оточуючим. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. І про спорт. Коломия на кілька днів стала столицею українського пауерліфтингу. До міста над прутом приїхало понад 250 атлетів зі всієї держави. Вони виборюють звання володаря Кубка України. Змагання відбуваються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Коломия вже не вперше приймає у себе змагання такого рівня. На стартах у місті над прутом дорослі ліфтери боролися за Кубок України, а студенти мали нагоду стати чемпіонами держави. Президент Федерації пауерліфтингу України Сіражуддін Базаєв зазначив, що в такий нелегкий час вдалося зібрати представників практично всіх регіонів України. Приїхали спортсмени із 18 регіонів, це порядка 250 спортсменів. Скажу, що, несмотря на таке неспокійне время в стране, это очень хороший показатель. По предварительным данным должны были принять участие более порядка 24 регионов. Но, к сожалению, представители некоторых регионов не смогли доехать. Но тем не менее, соревнования ожидаются очень интересные, большое количество спортсменов и высокой конкуренции. Змагання в Коломиї – це дань успіхам місцевих ліфтерів. Як зазначив президент, саме зі столиці Покуття перша чемпіонка України серед ліфтерок. Та й загалом Коломийська школа одна з кращих у державі. Суддя національної категорії Уляна Лютник відзначила високий рівень учасників турніру. Тому вона впевнена, що боротьба буде напруженою. На цих змаганнях будуть змагатися заслужені майстри спорту України міжнародного класу, майстри спорту, рекордсмени України, Європи та світу, чемпіони названих номінацій, ну і інші спортсмени, які хочуть показати для себе найкращий результат. Щодо рівня спортсменів, то він насправді відповідає європейським чи світовим першостям. Чемпіон Європи Микола Баранник каже, що йому завжди приємно приїжджати до Коломиї. А особливо тішить те, що на змагання сюди їдуть найкращі українські ліфтери. Рівень достатньо високий. Как и спортсменов, так и представители все на высшем уровне выступают спортсмены. Есть призеры чемпионатов мира, Европы, также начинающие спортсмены. То есть неоднократно на этом помості встановлювались много рекордов. Опісля змагань дорослих атлетів та студентів Коломия прийматиме першість всеукраїнського рівня серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Турнір триватиме 3 дні. Богдан Малецький, Віталій Васильчук, Андрій Гарашук. Програма «Події НТК». Завтра у ток-шоу «Коломия думає» спробуємо проаналізувати ті події, які сьогодні відбуваються в державі. Отож, що нам очікувати далі? Чи зробить влада та нація висновки із процесів, які проходять на Майдані Незалежності та й загалом у Києві та по всіх містах України? Обговоримо із учасниками страйкового комітету, коломиянами, лідерами політичних партій та громадських організацій. Початок о 19:50. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Хай щастить. До нових зустрічей. Цей день 4 грудня 1927 року в залі Українського народного дому відбулася нарада делегатів кружків товариства «Рідна школа» Коломийського повіту, в якій взяли участь 83 особи. Нараду провадив адвокат і письменник з Коломиї Андрій Чайковський.
Також 4 грудня 1939 року, після воз'єднання західноукраїнських земель в єдину УРСР, було утворено Станіславську область, згодом Івано-Франківську. Область нараховує 13 міст, 21 селище міського типу, 761 село. Область розділена на 14 адміністративних районів – Івано-Франківськ, Коломия, Калуш, Яремче, міста обласного підпорядкування, інші – Болехів, Галич, Городенка, Долина, Косів, Надвірна, Рогатин, Снятин, Тлумач – районного підпорядкування.